Зараз у Запорізькій міській лікарні номер 1 перебувають 22 пацієнти з підтвердженим коронавірусом. З підозрою на ковід – 24. До кисню підключені 24 точки. До кінця листопада для лікування хворих на ковід-19 тут планують перепрофілювати 90 ліжок. Поки ми працюємо в обичному режимі. Поки що ми працюємо у штатному режимі. У нас лікуються хворі на пневмонію і з різними патологіями. Але в разі необхідності ми обмежимо кількість таких ліжок і розгорнемо ще 90 для хворих на ковід. У лютому наступного року плануємо відкрити на базі лікарні клініко-діагностичну лабораторію. Це розвантажить обласну вірусологічну лабораторію. Якщо зараз ми чекаємо результати аналізів пацієнтів 4-5 днів, то буде кілька годин. Мобільний цифровий рентген-апарат дозволить обслуговувати прикутих до ліжка важкохворих, розповіла завідувачка відділенням анестезіології Алла Болгова. Больних, які знаходяться в реанімації. Кисневозалежних хворих, які знаходяться тут у реанімації, яких ми не можемо відправити на рентген на перший поверх, будемо досліджувати прямо у палаті. У тому числі і тих, хто перебуватиме на штучній вентиляції легень. Апарат дозволить стежити за станом легень і перебігом лікування хворого. Сьогодні вільні місця для шпиталізації хворих із COVID-19 у міських лікарнях є, однак їхні потужності обмежені, тому визначає необхідність лікування у стаціонарі сімейний лікар, каже Алла Болгова. Це коли у хворого показники насичення крові киснем різко знижуються і в комплексі з задишкою висока температура. Тоді хворого шпиталізуємо до стаціонару, тому що йому необхідна киснева підтримка. 831 койка. 831 ліжко, з них 583 використовуються. З киснем – 52 вільних ліжка, без кисню – 142. У реанімації вільних 4, це в усьому місті. Загалом із початку весни на придбання медичного обладнання для боротьби з коронавірусом спільно з місцевого та державного бюджетів витрачено 160 мільйонів гривень, повідомив заступник Запорізького міського голови Анатолій Пустоваров. Понад 5 мобільних цифрових рентгенологічних апаратів, 114 апаратів швидкої вентиляції легенів, ультразвукової діагностики для легенів, монітори для пацієнтів, наркозні станції. Крім цього, зараз ремонтується під ключ ПЛР-лабораторія. Її кошторис – 5 мільйонів гривень. Анатолій Пустоваров також сказав, що до кінця року у міськраді очікують із державного бюджету на боротьбу з COVID-19 іще 10 мільйонів гривень. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.